А далі приберіть від екрану голодних людей, бо говоритимемо про справжню страву розбрату. Кому насправді належить рецепт всесвітньо знаних котлети київські? Це питання порушило навіть авторитетне британське видання The Economist і назвало її найбільш суперечливим наїдком Європи, бо претендують на авторство однієї з найвідоміших українських страв росіяни, французи та британці. Яна Брензей вирушила в гастророзвідку, аби дізнатися, чия вона котлета по-київськи. Бімба, да? Куряча грудинка із кісточкою, вершкове масло, зелень і трішки гірчиці. Це чи не найвідоміша столична страва – котлета по-київськи. Це ніжне філе в хрустящій паніровочці, таюче во рту. Шеф-кухар Вадим Ярема спеціалізується на котлеті по-київськи. Щодня під його керівництвом у ресторані «Чікен Київ» готують зо 200 таких страв. У майстра одна така забирає зо 10 хвилин, а от новачок вовтузитиметься цілий день. Воно не складно, але, опять же, приготовити в домашніх умовах – доволі такий трудоємкий процес. Вадим обережно загортає масло у відбите філе, кладе на кілька годин до морозилки, потім обкачує у борошні та панірувальних сухарях. Далі майбутню котлету на кілька хвилин занурює у фритюр і вже золотаву доготовує в духовці. Нашу дівчинку одягаємо таким от макаром і, відповідно, вот это вот и настоящая киевская котлета с попельоточкой. Шеф каже, такую котлету по-київськи подають у столичних ресторанах ще від початку 20-го століття. Це висока українська кухня, не повсякденна страва для столичної інтелігенції. І ми її якби з покоління в покоління передається якби ця рецептура, да, якби ми її не міняємо. Це дійсно класична французька страва. А це Френк Бейлі, шеф-кухар з Франції, нагороджений зіркою Мішлен. У Києві він живе вже 5 років. І дивується, що класичну французьку страву, яка називається... вважають українською. Виявляється, цей рецепт винайшов французький шеф ще в середині 19 століття. І сталося це в Санкт-Петербурзі. В ті роки французькі кухарі їздили в Росію навчати тамтешніх кулінарів, як готувати. Рецепт дуже-дуже простий. Френк бере куряче філе і робить невеликий розріз уздовж. У кишеньку вкладає улюблені інгредієнти французької кухні – добрячий шмат вершкового масла та зелень. Петрушка, чеснок, лук. Далі обкочує в борошні, яйці та панірувальних сухарях. Візьмемо зубочистки і закриємо розріз. Раніше ж філе зашивали. Для цього була спеціальна кулінарна голка. Розігріває духовку до 180 градусів і залишає котлету на 45 хвилин. Готову страву подає із салатом та червоним вином. Бон апеті. Мерсі. А ла нотр. А ла нотр. Своєю нашу котлету вважають не тільки французи. Це збірка рецептів улюбленої їжі дитинства від найвідомішого британського шеф-кухаря Джеймі Олівера. І от сторінка 52 – котлета по-київськи. У нього це вже страва не ресторанна, а домашня. Ось як її готує учениця Олівера Керіан Данлоп. Інгредієнти майже ті самі – філе, масло, панірувальні сухарі. Утім, додає ще смажений бекон, а із зелені використовує шпинат або руколу. І готує на пательні. Український шеф Вадим Ярема про всі ці спроби привласнити котлету по-київськи знає. Пояснює, первісний рецепт і справді запозичений. Проте українські кухарі так його видозмінили, що вийшла оригінальна страва, яка в усьому світі знана саме як котлета по-київськи. Ця котлета зроблена в Києві по київським технологіям, київськими поварами, українськими, київськими. Відповідно, я думаю, що ми вправі називати котлети по-київськи. Яна Брензей, Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ».